Вітаю у студії «Суспільне. Миколаїв». Ексклюзивне інтерв'ю. Наш гість – голова Миколаївської обласної організації Товариства Червоного Хреста України Андрій Скороход. Андрію, я вас вітаю в нашій студії. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, як з початком повномасштабної війни змінилась організація роботи обласної організації Червоного Хреста? Будь ласка. Наша організація, вона стала значно більшою. Якщо до цих подій організація вона виконувала свої якісь функції досить короткі, то зараз військові дії це не зобов'язує міжнародне гуманітарне право більш активно приймати в цьому участь. І закон України про Товариство Червоного Хреста України говорить про те, що ми маємо допомагати в такій ситуації органам державної влади. Тому наша робота, вона розширилась, з'явилось більше напрямків, більше людей, більше ресурсів і намагаємось з усіх сил якомога більше надати допомоги місцевому населенню та тимчасово переміщеним особам і надати все, що необхідно для того, щоб люди могли покрити свої базові потреби. Один з пунктів, які додались до вашої роботи, це евакуація людей. Як вона відбувається з населених пунктів? Евакуація з населених пунктів – це окремий напрямок роботи. Це новий напрямок, так? Так, це новий напрямок роботи, його не було до того. Взагалі за цей час, це близько 1500 осіб були евакуйовані з населених пунктів Миколаївської та Херсонської області, там, де ми могли доїхати. Саме силами Червоного Хреста? Так, це саме силами Червоного Хреста. Десь 1500 осіб були вивезені на транспорті Червоного Хреста, на транспорті волонтерів, які працюють разом з організацією. Тобто це та робота, яку провела наша організація. Люди були довезені до міста, розміщені в евакуаційних пунктах, були пункти саме Червоного Хреста, які в Миколаєві. В Миколаєві ці пункти розташовані, так? Так, був пункт на один з пунктів, в якому ми розміщали, він був розрахований на 200 осіб, і в принципі в певні періоди часу він був повністю заповнений. Наразі трошки змінилася ситуація, ми не можемо так багато людей вивозити, багато людей відмовляється покидати свої помешкання і залишаються в цих небезпечних зонах. Тому зараз ми працюємо тісно з міською та обласною владою і вже в їхні евакуаційні пункти розміщаємо цих людей. Але в нас залишається гіріатрично-паліативний центр, там, де ми розміщуємо людей, які потребують додаткового догляду, і це залишається на нашому забезпеченні. А як вирішувалась проблема з транспортом? На якому транспорті ви вивозили людей? Це транспорт волонтерів, тобто люди просто приходили і казали, чим я можу допомогти, і вони їхали, вони витягали своїх знайомих хтось, десь це були люди, які вже евакуювались в місто, і вони повертались в свої населені пункти для того, щоб забирати сусідів та родичів. В основному це був транспорт, який залучений вже під час цієї ситуації і під час війни, і волонтери просто надавали свій транспорт. А з яких саме населених пунктів ви евакуювали людей? Це Луч, Посад Покровське, Шевченкове, Котляреве, Засілля. Ну, тобто це от всі ті пункти, які знаходяться в зоні активних бойових дій. Чи опікуєтесь ви сьогодні тими, хто вже евакуйований? Так, ми намагаємось допомагати цим людям, отримують, нас можуть вони отримати продуктові та гігієнічні набори, ті люди, які знаходяться в центрах евакуації, ми там також працюємо з ними і в плані надання медичної допомоги нашими мобільними медичними командами, так само десь забезпечуємо водою, тобто все це по ситуації, намагаємось допомагати державі вирішувати це питання. А за якими напрямками відбувається евакуація? Чи відбувається вона сьогодні? Сьогодні це досить важко. Більшість людей, які хотіли виїхати, вони вже виїхали. Відбувалась вчора евакуація з населеного пункту Луч. Але там ті люди, які хотіли, вони виїхали. І зараз є заявки, ми намагаємось їхати, але це поодинокі випадки. Вже немає такої масової евакуації людей. А з чим це пов'язано, як ви думаєте? Неможливо виїхати? Десь ми не можемо потрапити в якісь населені пункти, тому що це дуже небезпечно. Десь люди не хочуть покидати. Все ж таки головна проблема в тому, що люди хочуть залишатись вдома. Навіть в такій небезпеці вони хочуть залишатись там, де вони були завжди.
Скажіть, будь ласка, чи вимагає процес транспортування людей з особливими потребами спеціальних засобів і чи є вони в наявності в організації? Так, в нас є автомобіль, спеціалізований автомобіль, на якому відбувається евакуація таких людей, і поранених, і загиблих. Організація евакуює з населених пунктів, там, де це можливо. Ну, зараз в нас вже є два автомобілі, але все одно цього не вистачає. Сьогодні не вистачає для того, щоб ми змогли повністю відпрацювати це питання. Так само цей транспорт задіяний, ми працювали з Міжнародним комітетом Червоного Хреста, вони надавали транспорт німецького Червоного Хреста, ну, але це для евакуації вже з міста Миколаєва до міста Одеса на подальше лікування поранених людей. Ну, намагаємось працювати, але все ж таки ресурсів недостатньо. Чи можете сказати сьогодні, скільки поранених людей ви вивезли? Точну цифру я не можу сказати, ну, але це десь сотні людей, які були транспортовані. А чи вдається потрапити на тимчасово окуповані території, і які завдання там ви виконували і виконуєте, якщо потрапляєте туди? Саме ми не можемо туди потрапити. Ми український Червоний Хрест, ми працюємо тільки там, де є українська влада. Намагаємось працювати з Червоним Хрестом Херсонської обласної організації. Вони виїжджають на нашу територію. Ми надаємо їм там запаси медикаментів, продуктів для того, щоб вони вже доставляли до тимчасово окупованих територій. На сьогоднішній день зник зв'язок з Херсоном. Як ви сьогодні вирішуєте проблему цю? Це велика проблема, це дуже складна ситуація. Наразі ми чекаємо приїзду колег, які мали виїхати, але зараз без зв'язку це дуже важко організувати і евакуацію людей, і прийняття людей, які виїжджають з Херсона самостійно. Ми, ну, без рук, без очей там, на тій території. Це величезна проблема, вона наразі не вирішена. Чи опікуєтесь проблемами внутрішньо переміщених осіб і як саме? Так, звісно, ну, я вже казав про те, що на пунктах видачі, у нас в місті Миколаєві два пункти видачі, також працюють в Первомайську, Вознесенську, Ніжноукраїнську, Очакові, зараз запускається в Баштанці пункти видачі гуманітарної допомоги, де люди можуть отримати набори продуктові, гігієнічні набори, отримати, можливо, якусь консультацію, яка необхідна. Ну, от в такому режимі зараз ми працюємо. Також зараз працюємо з міжнародними організаціями для того, щоб цей процес був більш налагоджений та, ну, допомога була більш повноцінна. Андрію, ще одне питання, яке турбує миколаївців вже третій тиждень поспіль. Це відсутність води. Розкажіть, будь ласка, про проєкт від Червоного Хреста із забезпечення населення питною водою. У вас вже створений проєкт? Так, в нас є активність в цьому питанні. Завдяки волонтерам з Одеси ми отримували на евакуаційних автобусах, які вивозять людей. Назад вони повертались завантажені водою, тому яку ми вже можемо роздавати. Так само Міжнародний комітет Червоного Хреста, вони надали нам більше 50 тонн води на видачу. І так само залучаємо якісь місцеві ресурси. Також зараз за адресою Шевченка, 58, там у нас знаходиться пункт видачі води великий, стаціонарний, там, де щодня близько 40 кубів води вони можуть, ну, люди можуть набрати. Саме питної води, це, так? Це питна вода, вона питна, очищена, тобто це вода, яку можна вживати, але знову ж таки будь-яку воду, яка не запакована, все ж таки рекомендовано кип'ятити, тому що, ну, ті баклажки, які люди приносять вже використані, вони ж не обробляються, тому будь-яку воду її краще кип'ятити, це краще для здоров'я людей. Андрію, скажіть, будь ласка, а скільки зараз людей працює в команді організації Червоного Хреста саме в Миколаївській? Саме в Миколаївській організації, якщо брати по області, це 870 людей там з чимось. В місті Миколаєві з них це 630
осіб, які працюють, задіяні, були залучені. 152 особи – це ті люди, які працюють щодня, без вихідних, вже ну, цей 60, ну, майже 70 днів вони працюють постійно з 9 до 5 і працюють для того, щоб надавати допомогу людям. А яким чином волонтери можуть доєднатись до роботи Червоного Хреста? Наприклад, якщо людина хоче допомогти, як вона може до вашої організації, до роботи доєднатись? Так, звісно, нам треба люди, люди завжди потрібні. Для того, щоб стати волонтером організації, треба прийти ну, в місті Миколаєві за адресою Шевченка, 58, або за будь-якою іншою місцевістю, де побачать Червоний Хрест, і запитати там, як можна стати волонтером. Там допоможуть, направлять вже далі, для того, щоб людина могла почати працювати. І волонтери працюють безкоштовно, так? Так, звісно. Чи є у вашій команді люди з інших міст, областей? Так, бувають люди з інших міст, з інших областей. В нас є певні активності в Одесі, там є волонтери наші, які працюють. Там в нас є певні такі представництва там, в Чернівецькій області, в Львівській області. Ну, там, це там, де люди працюють. Наші люди працюють там для того, щоб забезпечувати жителів міста ну, необхідною допомогою. Так само і в Миколаєві є люди, які приїжджають і хочуть допомагати. Приїжджають нас... спеціально, щоб працювати так, саме ну, тут? Наприклад, в нас є один хлопець, він приїхав з Чехії, він приїхав для того, щоб допомагати Миколаївському Червоному Хресту. Він працює в команді загону швидкого реагування, надає першу допомогу. Так само був і громадянин Німеччини, який працював також в організації. Тобто ми відкриті для будь-яких людей і готові отримати допомогу від будь-кого. Загони швидкого реагування, будь ласка, конкретніше, які завдання вони виконують? Загони швидкого реагування, їхня задача – це надання першої допомоги на місці подій. Так само вони залучаються до евакуації населення з там, зон, там, де ведуться активні бойові дії. Ну, це от їхні основні задачі, тобто це підготовлені хлопці, вони працюють на спеціальному транспорті, швидких допомогах. І ну, ця команда зараз складається з 6 осіб, які пройшли відповідну підготовку і працюють. І скільки у вас таких загонів? Це один загін, один. Це обласний загін, він складається з 6 осіб. Андрію, а де ви розміщуєте людей, які приїхали з інших областей, працювати саме у Миколаєві? Ми працюємо з містом, тобто міські центри для розміщення евакуйованих. Ми направляємо до них людей, привозимо ну, і плідно з ними працюємо. Ще один аспект – це медичний аспект. І наскільки влаштована робота саме в цьому напрямку організації Червоного Хреста? Наразі в нас створена команда лікарів. Це 5 мобільних бригад, це 5 лікарів, 5 медичних сестер та 5 асистентів, які працюють по пунктам евакуації, ведуть прийом на місці. Так само люди можуть звернутися для того, щоб виїхав лікар і надав якусь медичну допомогу. Так само в нас запущена амбулаторія сімейної медицини за адресою проспект Центральний, 21. Кожен мешканець міста може звернутися, там, отримати консультацію сімейного лікаря, направлення, рецепт на ліки. Тобто все це працює, будь ласка, кожен може звернутися. А навантаженість на цього сімейного лікаря? Чи витримає там, він таку там навантаженість? Там команда лікарів, вони змінюються, тому ну, наразі ми можемо покривати ту кількість людей, яка є. Це близько 150 пацієнтів щодня, які обслуговуються медичними командами. Ну і наразі ця цифра росте, але ми готові сприймати і більшу кількість людей. Ну і знову ж таки працюють державні, міські лікарні, заклади охорони здоров'я. Там, де ми можемо, ми перенаправляємо, де ми можемо розвантажити трошки систему охорони здоров'я. Ми намагаємось їм допомогти, щоб в них було більше вільного часу для того, щоб вони могли якісніше надавати допомогу. А ваша команда лікарів, вона створена з місцевих лікарів, чи у вас є
ті, хто приїхав до Миколаєва? Це місцеві лікарі, але от керівник цієї групи лікарів, він сам, ну, миколаєвець, але він жив в Одесі, працював в приватній клініці, він покинув все це і приїхав в Миколаїв для того, щоб надавати допомогу тут, рідному місту. В яких напрямках ви ще збираєтесь працювати? Які ще не охоплені вашою увагою? Також ми працюємо ще в сфері надання першої психологічної допомоги, психологічна реабілітація. Продовжуємо це питання, цю тему. Геріатрія та паліатив. Зараз ми консультуємось з різними донорами з питань патронажної служби, тому що багато людей залишились без родичів, без зв'язків, і це люди, які потребують постійного догляду. І тут ми можемо ще допомогти департаменту соціальному для того, щоб надавати допомогу тим людям, які цього потребують. Так само в нас ще є дуже цікавий проєкт – це велодоставка. Звідки вона виникла? Спочатку ми довозили до людей, які обмежені в пересуванні на автотранспорті, але з'явилась проблема велика з паливом. І тоді ми звернулись до велосипедистів міста для того, щоб вони долучились і возили на велосипедах цю допомогу. Наразі ця команда близько 20 осіб. За день вони проїжджають близько 800-900 кілометрів, якщо разом порахувати, і доставляють воду, продукти харчування, ліки для тих людей, які звертаються за номером гарячої лінії. Андрій, скажіть, будь ласка, які найбільш складні моменти були в роботі за період активної фази війни? Найскладнішим питанням, яке залишається і наразі, це недостатність ресурсів. Ми досить обмежені у ресурсі людському, тобто нам все одно не вистачає людей, які б могли б працювати. Тим паче це волонтери, люди, які покидають роботу і працюють безкоштовно. Так само в нас велика проблема з паливом. Тому що це дуже багато транспортувань, задіяно транспорту, і забезпечувати його досить важко. І сам транспорт, якого не вистачає, я вже казав, що не вистачає автомобілів швидкої допомоги, так само не вистачає вантажних автомобілів. Весь той автомобільний парк, який є наразі, але це десь близько 100 автомобілів, це автомобілі, які волонтери просто використовують свій транспорт. І це, виникають питання з ремонтом транспорту, з його забезпеченням. Тому, це от основні такі моменти. Не вистачає людей, не вистачає палива, не вистачає транспорту. Тому, якщо хтось може долучитись в одному із цих питань, ми будемо дуже раді, це допоможе нашій роботі. Будемо сподіватися, що нас почують. Андрію, я вам вдячна за бесіду, за те, що ви приїхали до нас в студію. Це було ексклюзивне інтерв'ю в ефірі «Суспільне Миколаїв». Наш гість – голова Миколаївської обласної організації Товариства Червоного Христа України Андрій Скороход. На все добре.